Полянщина зустріла на щиті загиблих героїв Ростислава Короткова та Дмитра Красюка. Як повідомила прес-служба Шполянської міської ради, Ростислав Коротков із села Лебедин загинув 21 лютого у бойових діях поблизу населеного пункту Солодке Волноваського району Донецької області. Дмитро Красюк із села Кавунівка поліг на Донеччині 20 лютого біля населеного пункту Іванівське.